Наша команда була автором постанови про невизнання Україною легітимності виборів президента Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях Криму і міста Севастополя. Ми ініціювали проєкт постанови про засудження політичних репресій Російської Федерації проти громадян України. Сотні наших політв'язнів сьогодні сидять в російських тюрмах. Президент Порошенко нам розказує, що він бореться за те, щоб звільнити політв'язнів. Бореться вже п'ятий рік. Досі і Сенцов, і інші, і Клих, і інші наші політв'язні сидять. Чому? Тому що російська агентура себе вільно почуває в Україні. Я вам скажу, як я звільню українських політв'язнів. За два дні після президентських виборів буде арештована вся російська агентура в Україні. І я їх обміняю на наших політв'язнів. І повірте мені, не я буду ходити їх просити, обміняйте наших політв'язнів. Вони прибіжать усі до мене. До речі, я цю ідею даю президенту Порошенку. Він може скористатися моєю ідеєю і зробити це до президентських виборів. Тому що для мене життя політв'язнів найважливіше. Тому що кожен день, проведений в тюрмі, не дай Бог нікому там бути. Особливо нашим хлопцям і дівчатам, які там сидять за переконання.